народна артистка України Наталія Марина Фарина навіть не підозрювала, що стала жертвою шахраїв. Влітку поїхала за кордон, а коли повернулась, випадково дізналась, що її кредитна картка порожня. Коли я була на день народження своєї подруги, мені приходить смс-ка у Приватбанку, що з мого рахунку знято 634 гривни за обслуговування кредитними коштами. Я знала, що моя кредитна карточка від Приватбанку, вона просто лежить вдома і вона абсолютно, я нею не користуюся. Почала я взнавати, повідомили, що з моїх карточки кредитної знято 15 тисяч їх грошей, тому що це не мої гроші. І плюс з іншої карточки зарплатної вже з мене вирахували 634 гривни за обслуговування кредитних коштів. Зі скаргами клієнтка звернулася у відділення банку, кредитну картку жінки заблокували. На цьому і все. Фінпрацівники свою вину не визнають, повідомили, клієнтка самостійно написала свої персональні дані шахраям. В результаті розслідування було визначено, що дана клієнтка скористалася мобільною версією Privatbank 4 і, вивівши паролі, вона потрапила на фішингову сторінку, тобто на сторінку шахраїв. Шахраї, скориставшись паролями і даними клієнтки, списали всі кошти за рахунку клієнтки. Слід відзначити, що в даному випадку клієнтка самостійно вводила ці дані паролі, і банк не може нести відповідальності за чинені дії. Наталія Марина Фарина вирішила судитися з банком. Каже, їй навіть не приходило смс-повідомлення про те, що у неї зняті кредитні гроші. Звернулася за юридичною допомогою. Як юрист, я би хотіла дати таких кілька рекомендацій. Як діяти людині, яка потрапила в ситуацію, стала жертвою кіберзлочинців? Подати звернення в кількох напрямках. Це повідомити відповідну банківську установу про неправомірне списання коштів, повідомити правоохоронні органи, звернутися до тієї установи, яка отримала кошти. Це або якийсь інтернет-магазин, або фізична особа. Ми зробили це все, розроблено такий сервіс, це чарджбек, коли з шляхом звернення з відповідною заявою до банку, таке звернення має бути подано протягом 180 днів з моменту транзакції неправомірної і полягає в тому, що особа опротестовує цю транзакцію із таких підстав, що якщо, наприклад, це є якась покупка в інтернет-магазині, особа стверджує про те, що не отримала послугу, не отримала товар, чи цей товар неналежної якості, тоді та установа, яка є отримувачем коштів, зобов'язана протягом 45 днів довести законність і правомірність отримання коштів. У поліції триває слідство за даним фактом. Встановили, що гроші жінки перераховані на купівлю товарів за кордон. Але втрачено багато часу, бо постраждала, пізно до них звернулась. Є такий момент, що в регіоні і поки ми розкриваємо банківську таємницю, встановлюємо особу, то правопорушники вже мають змогу, тобто, дані кошти витратити. Чому є такий теж важливий аспект, крім звернення до нас, паралельно звертатися до служб підтримки, служб безпеки самих банків. Хочу відзначити, що банк тісно працює з правоохоронними органами в даному справі, надає всю потрібну інформацію, і ми надіємося, що в майбутньому швидко відбудеться пошук цих шахраїв, і через рішення суду дані кошти будуть повернені клієнтам.